Насамперед, законодавчі зміни у соціальній сфері стосуються пільговиків, адже відтепер субсидії на оплату комунальних послуг будуть нараховуватися без урахування пільг. Тож власники житла будуть визначати, що їм вигідніше – користуватися пільгами чи одержувати субсидії. Та особа, яка користується пільгами, вона, якщо звертається в управління соціального захисту населення, вона собі обирає, чи вона, їй буде призначена субсидія, як їй вигідно, чи буде призначена пільга. І, звичайно, якщо вже раніше була призначена субсидія з урахуванням пільги, тому що це дійсно чинне законодавство передбачає, то тоді зрозуміло, що таким особам не нараховується відповідна пільга. У відділах соцзахисту краю розповідають, пільговики вже звертаються з відповідними заявами. Проте поки що тут спокійно. Чергову хвилю збільшення кількості відвідувачів очікують восени, коли жителі області отримують рахунки за природний газ за новими тарифами. Наплив в основному буде в жовтні, в листопаді місяці, в зв'язку з тим, що відкриється вже опалення, і тоді платіжки, люди побачать платіжки з тими високими цінами, і людей звернуться вже трошки більше, ніж ті, які у нас вже отримують ці субсидії. Щодо оформлення документів на субсидію, то тепер краяни зможуть декларувати доходи, інформації про які немає ані у фондах соцстрахування, ані у фіскальній службі. Відповідну заяву та декларацію про доходи і майно можна буде направляти електронною поштою, щоправда, за наявності у клієнта цифрового підпису. Змінився і порядок обчислення сукупного доходу родини, яка претендує на субсидії. Зокрема, відтепер сюди не враховуватимуть одноразові допомоги та винагороди. Це одноразова допомога при народженні дитини. Це одноразова допомога, якщо виплачується, вона благодійні структури виплачують. Якщо це органи місцевого самоврядування, одноразові допомоги виплачують. Якщо це одноразова винагорода, які виплачуються матерям, яким удостоєні звання мати героїня. Це і щомісячна адресна допомога громадянам, які переселилися з тимчасово окупованих територій. Якщо при обчисленні сукупного доходу дотепер за працездатною особою, яка ніде не працює, рахували один прожитковий мінімум, то тепер законодавець збільшив цю норму вдвічі. А от студентам стаціонару, котрі не отримують стипендії, та безробітним рахуватимуть по одному прожитковому мінімуму. Строк призначення житлової субсидії визначається з місяця звернення до закінчення опалювального сезону, але не більше, як на 12 місяців. Якщо сім'я звернулася, наприклад, в січні цього року, так? Опалювальний закінчується, він чітко прописаний, опалювальний в положенні. Якщо в січні, то вона розраховується до квітня місяця, як на опалювальний, і далі йде розрахунок автоматично на неопалювальний, і потім вже з починаючи жовтня місяця на опалювальний період. Не слід забувати і про обов'язок повідомляти органи соцзахисту про зміни у складі зареєстрованих жильців оселі, а ще про покупки вартістю понад 50 тисяч гривень. В останньому випадку клієнт втрачає право на житлові субсидії, щоправда, не назавжди. Через рік така родина знову може звертатися за допомогою держави. А ще соціальні працівники переконують, є винятки, коли цілком можливе призначення субсидії, попри встановлені норми і правила. Анна Михайловська, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.